вечора ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. У першому півріччі на Тернопіллі загальна сума видатків на виплату пенсій на 12% перевищила минулорічний показник. До кінця року квитки на залізничний транспорт, придбані в інтернеті, можна буде роздрукувати самостійно. На стінах гематологічного відділення міської дитячої лікарні – казковий світ. Починаємо з вістей з України. Жнива у розпалі. За попередніми підрахунками, аграріям вдалося значно збільшити врожайність пшениці. Також очікують рекордний збір кукурудзи. Зерно готуватимуть на експорт до Азії. На українських полях кипить робота. Жнива тривають впродовж місяця. Вже зібрано 23,5 мільйони тонн зернових, а це значно перевищує минулорічний показник, зазначає профільний міністр. Ранні зернові та зернобобові обмолочено на площі більше майже, ніж на 1 мільйон від минулорічного. Тобто ми наближаємось по показникам до рекордного 2011 року, де було зібрано 56,7 мільйонів тонн. За рахунок збільшення посівних площ вдалося отримати великий врожай пшениці та кукурудзи. Сільгоспвиробники кажуть, на ринках збуту найбільш затребувана кукурудза. Цілком ймовірно, що незабаром Україна посяде чільне місце серед зернотрейдерів у світі, пророкують урядовці. Країни Східної, Південної, Східної Азії, Близького Сходу, Північної та Центральної Африки все більше потребують поповнення внутрішнього ринку зерна за рахунок імпорту. Це повинно бути українське зерно. Зважаючи на великий врожай зернових, очікувати здорожчання хліба восени українцям не варто. Відтак, головним завданням залишається втримання високої якості продукції за сталими цінами. Ми не можемо ділити якість хліба на хліб широкого вжитку і на хліб високого сортовий. Хліб повинен бути весь якісний. Загалом аграрії задоволені. Незважаючи на сильні морози взимку та посуху під час посіву, врожайність цього року має високий показник. 25 липня в колумбійському місті Сантьяго-де-Калі розпочнуться Всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Представляти Україну буде досить чисельна команда. Наші неолімпійці вибороли 87 ліцензій і змагатимуться у 17 видах спорту. В цілому всесвітні ігри проводяться із 42 видів спорту. Цьогоріч очікується більше 4,5 тисяч учасників з усіх куточків світу. Українські спортсмени вирушають до Колумбії, де 25 липня у місті Сантьяго-де-Калі урочисто відкриються 9-ті всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Відстоювати честь країни будуть 87 українських неолімпійців. І якщо пауерліфтинг, плавання в ластах та сумо можна назвати традиційно успішними для наших спортсменів, то у таких змаганнях, як карате, боулінг та каноє-марафон, українці виступатимуть вперше. Серед членів збірної команди є 40 медалістів чемпіонатів світу, 40 медалістів чемпіонатів Європи. Насправді, цього року українська збірна буде представлена в 3 додаткових видах спорту. Це ушу, карате, каноє-марафон. І четвертий – це боулінг. Ушу в нас показовий, про це вже говорилось. Під синьо-жовтим прапором Україна дебютувала на Всесвітніх іграх у 93-му році. Тоді наша команда посіла лише 30-ту сходинку загального заліку. Поки що найуспішнішим для українських неолімпійців став 2009 рік. Наша збірна посіла 4-те місце серед 105 країн світу. Цього року, сподівається у Міністерстві молоді та спорту, результат буде, як мінімум, не гіршим. Додатковим стимулом мають стати збільшені грошові винагороди за здобуті медалі. Всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту проводяться раз на 4 роки. Нині це один з найпопулярніших у світі спортивних форумів, слідом за олімпійськими та паралімпійськими іграми. І далі продовжуємо наш випуск новинами Тернопілля.
Коштів на виплати пенсій жителям області вистачає. Про це повідомили сьогодні на засіданні колегії Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. Деталі у сюжеті. Основним завданням, якого дотримувались працівники Пенсійного фонду області впродовж 6 місяців поточного року, було виконання актів президента і доручень Кабінету міністрів України щодо своєчасної виплати пенсій і грошової допомоги. Червень місяць надзвичайно був непростим для нас. Всі управління наполегливо працювали, знаю сьогодні, і також виконання в нас склало планового завдання 101,5%. Всім дійсно сьогодні вдячні ми за працю, головне управління керівництва, Пенсійний фонд України передавав вам подяку за роботу над наповненням бюджету, за акумуляцію коштів до бюджету Пенсійного фонду. Нам з вами також вдалося в першому півріччі, тобто станом на 1-7, зменшити борги по єдиному внеску на 1,2 мільйона і по страхових внесках більше ніж на півмільйона, на 600 тисяч. Це вагома робота кожного, зокрема, керівника, кожного спеціаліста управління. Приємно також, що в нас сплата сьогодні єдиного внеску від належних до сплати, тобто від нарахованих сум, по області за півріччя склала 99,6%. За перше півріччя до бюджету обласного фонду надійшло понад 1 мільярд гривень у структурі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а це 101% планового завдання. А загальна сума видатків на виплату пенсій на 12% перевищила минулорічний показник. Самозабезпечення власними доходами на виплату пенсій становить 44% з початку року. За червень місяць самозабезпечення становило 53,2%. Загальна сума видатків на виплату пенсій за перше півріччя поточного року склала 2,317,9 мільйона гривень, що на 247,9 мільйона гривень або на 12% більше в порівнянні з відповідним періодом 2012 року. Щомісячна потреба коштів на пенсійні виплати в області нині становить 387,9 мільйона гривень. Це майже на 15,2 мільйона гривень більше, ніж у липні місяці минулого року. Питання погашення боргів до Пенсійного фонду постійно розглядають на засіданнях обласної та районних рад. Заборгованість фізичних осіб, які обрали спрощену систему оподаткування, становить понад 3 мільйони гривень. Найбільші суми таких боргів у місті Тернополі, а також Тернопільському, Бережанському, Кременецькому, Лановецькому і Чортківському районах. Одним із районів, де роботу виконують найкраще, назвали Гусятинський. Із взятих на облік 2065 фізичних осіб-підприємців здійснюють діяльність на загальній системі оподаткування 389 осіб і на спрощеній системі 922 особи. Із них 111 пенсіонери і 43 інваліди. Таким чином, станом на 1 липня 768 осіб-підприємців необхідно було їм сплатити внески за себе в розмірі не менше мінімального. На сьогоднішній день у нас вже станом зробили детальний аналіз і станом на вже 22 липня у нас не сплатило тільки 26 чоловік, 23 чоловіки на суму 23,6 тисяч гривень. Але ми ведемо живу з ними роботу, постійно спілкуємося з цими підприємцями і на 1 серпня в нас залишиться тільки 13 чоловік на суму 15,5 тисяч гривень. Це фактично ті самі підприємці, які і мають борги по першому кварталу. На колегії прийняли ряд рішень щодо зміцнення платіжної дисципліни, збільшення надходжень до бюджету фонду і поліпшення взаємодії з органами державної виконавчої служби та місцевої влади. Електронні квитки на потяги «Укрзалізниці» справді стають електронними. До кінця року проїзні документи, придбані в інтернеті, можна буде роздрукувати самостійно. Ходити задля цього до каси не доведеться. Завдяки зчитувальним пристроям провідник потяга перевірить справжність квитка, коли пасажир заходитиме до вагону. «Укрзалізниця» планує придбати 4 тисячі таких пристроїв. Наразі нововведенням користуються провідники швидкісних «Хюндаїв» та потяга «Київ-Донецьк». 3 вересня електронні квитки запровадять на потяги, що курсують з Києва до Сімферополя, Одеси, Львова, Тернополя, Дніпропетровська та Харкова. На стінах гематологічного відділення міської дитячої лікарні ожили казкові герої. Приміщення відремонтували. Соціальний проєкт «Кольоровий світ дитинства», який розпочався у Львові у 2012-му, дійшов до Тернополя. Щасливі очі дітей бачила Олена Брода.
Для багатьох маленьких пацієнтів стіни гематологічного відділення на деякий час перетворюються на домівку. Курс лікування може тривати місяцями. Юля в гематологічному відділенні сьомий рік. Каже, такою святковою і чепурною лікарня не була ніколи. Вона стала більш розмальованою і більш цікавою. Погоджується з Юлею і решта пацієнтів. Діти, як йдуть здавати кров з пальця чи з вени, мама зацікавила їх стінами, які гарні казкові герої, і вони впевнено йдуть і не боються. Щоб подарувати дітям свято, знадобилося 3 тижні, 5 художників і велике бажання. Майстри працювали навіть вночі, щоб потішити юних пацієнтів лікарні. До праці залучали дітей, які виявляли бажання допомогти. Враження від проєкту в усіх учасників лише позитивні. У мене ще в років так 12 виникла мрія розфарбувати різнокольоровими малюночками дитячі відділення, одне з дитячих відділень. І коли мені запропонували, дали таку можливість, то я з радістю погодилась, тому що це була моя мрія. І я рада, що вона здійснилась. На лікарняних стінах малювали казкових героїв і персонажів мультфільмів. Обрали пастельні відтінки. Все для того, щоб перебування у дітей асоціювалося не лише з болем, а й з посмішкою. Кольори не є яскравими, кольори дуже благополучні будуть впливати на психіку дітей. Малюнки є хорошими. Перед тим, як ми з художниками погодили, які ми будемо малюнки малювати, ми опитали дітей, котрі лежали, котрі їм мультики найкраще подобаються, котрі вони би хотіли бачити на стінах. І ми фактично не показали своє бачення, а показали бачення діточок. Ми подарували нашим діткам, які знаходяться в відділенні гематологічному. Це відділення, ви розумієте, що це є відділення, де діти в нас перебувають тривалий час. Часом вони проживають у нас місяцями в цьому відділенні. Наче ми їм створили малесеньку казку. Свято для дітей готували спільними зусиллями. Частину коштів виділило місто з міського бюджету для проведення ремонту відділення, заміни вікон, дверей. Частину коштів долучилася лікарня своїми власними позабюджетними надходженнями. І третім учасником проекту стала компанія, яка дала кошти для проведення власне для завершення робіт, для яка знайшла художники, яка оплатила їхню вартість, яка дала матеріали, яка зробила всю цю красу. На лінію у Тернополі випустили незвичайний яскравий тролейбус. Замість уже звичної реклами на ньому – малюнки дітей на тематику податків. Першими його пасажирами стали вихованці Петриківського дитячого будинку-інтернату. Милувалися творами дітей наші кореспонденти. Метою проєкту насамперед є підвищення податкової культури серед людей. Це сприятиме підвищенню офіційної заробітної плати, яка є гарантією пенсії, а також надходжень до місцевого бюджету. Окрім того, тролейбус освіжить вулиці міста. Він яскраво виглядає ззовні, прикрашений малюнками дітей. На тролейбус нанесли фотокопії юних жителів Тернопільщини, переможців конкурсу «Податки очима дітей». На фасаді – малюнки тіньової економіки, фінансової кризи, жадібних і щедрих українців. А ще красується – ти не спи, плати податки, бо житимеш в недостатку. Цей ілюстрований тролейбус на таку тематику наразі єдиний в Україні. Я думаю, що так. Тернопіль – перше місто, саме висвітлення малюнків дітей. Це перше місто в Україні, напевно, що, ну, у всякому випадку, по моїй інформації, це так. Перше місто, яке запускає сьогодні тролейбус. Я думаю, що ми цю ідею також ще продовжимо. Можливо, це буде не перший тролейбус, а і далі ми будемо продовжувати таку традицію. І це буде гарним, скажімо так, спонукачем наших містян і наших гостей. Дітки саме це той, я вже колись вам говорив, лакмусовий папірець нашого суспільства, який виражає неупереджено своє бачення до податків, до податкової системи. Тому що саме дітки переносять той, скажімо так, настрій, який панує в наших сім'ях, наших містян і так далі. І вони переносять той настрій людей загальному і викладають його своїм пензликом на певний малюнок. І я думаю, що це саме те правильне бачення. До створення тролейбусу із малюнками долучилися представники Всеукраїнської громадської організації «Асоціація платників податків України». Просто коли підводили підсумки, ми були вражені творчістю наших дітей. На якому рівні вони сьогодні думають, і вже я би хотів сказати, що деякі діти, вони мають, напевно, більшу відповідальність, ніж деякі дорослі. Тому що те, що вони намалювали, то на сьогодні день вражає.
їхня творчість, їхні думки і так далі. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми не завершили цей конкурс, а потрібно, напевне, виховувати в дітях, а потім через дітей, напевне, і в дорослих. То, що лозунг «Податки повинні платити всі». І я хочу сказати, якщо ми з дитинства навчимо дітей, як в других країнах, що людина, коли отримає дохід, значить вона повинна чимось ділитися, тому що на рівні тих людей, які працюють, є ще багато людей, які немічні, які хворі, які потребують допомоги. Після відкриття тролейбусу вихованцям з будинку-інтернату вручили подарунки і запросили у тролейбус. Там їм провели екскурсію вулицями Тернополя. Дуже гарно, розмальований автобус, дуже гарно, шариками прикрашено. Я дуже дякую спонсорам, які спонсорували нам таке гарне свято, що не забувають про нас такі люди. Дуже їм дякую. Тролейбус із малюнками тепер буде курсувати по Тернополі за 11 маршрутом. Книжку «Язловець 640. Історія, архітектура, туризм» репрезентували в облдержадміністрації. Цим виданням розпочали популяризацію Язлівця для туристичної привабливості. Там була одна із найбільших на Поділлі таких в'єменських колоній, які компактно переживали, звивали ремесла, залишили по собі дуже багато пам'яток. І завжди ці вейменські колонії були таким розвитком торгівлі. Язловець занепав після того, як з містечка зникли вірмени. Кому і коли воно належало, і хто який по собі залишив слід, дослідив автор книжки Руслан Підставка. Джерела, які були використані, це зараз перекладений на українську мову вже є, це англійський варіант був Стенлі або Станіслав Ковальський, місто загублене в історії. Об'ємна, ґрунтовна праця, один розділ присвячений Язлівцю Вартан Григоріан історіями армянських колоній України і Польщі, армяні на Подолі, Язлівець, дуже ґрунтовна робота. Адам Вартальський, Язлівець, зараз дією міста. От в цій роботі оглянуто в основному власники, тобто проаналізовано перехід спадкової власності на Язловець від різних людей. Національний заповідник замків Тернопілля об'єднує багато таких замків. Вони виступають в ролі активно щодо підтримання таких замків. І ми бачимо сьогодні, це презентація такої книги, де дійсно вона створена для науковців, для краєзнавців, для студентів, для навіть туристів, які приїжджають до нас. Книжку видали до ювілею Язлівця – 28 липня 640 років місту, яке вважають загубленим в історії. Ця дата якраз припадає на 28 липня цього року. І ця дата символічно співпала із святкуванням 1025-річчя хрещення Росії України. Язловець є третім римо-католицьким духовним центром. Вже у 16 столітті це було повноцінне місто, нині звичайне село Бучацького району. Сьогодні, 24 липня, вшановують пам'ять святої рівноапостольної Ольги, дружини київського князя Ігоря, княгині. Встановлене свято на честь видатної політичної діячки Київської Русі X століття. Більше про це свято у сюжеті Ірини Демчук. Княгиня Ольга народилася близько 890 року. За однією з легенд Псковської землі була донькою перевізника на річці Великій. Там її зустрів і покохав за красою розум князь Ігор, який потім одружився з нею. Після смерті чоловіка управлінням державою перейшло до неї. Вона навела порядок у справлянні податків, сама об'їхала всю державу, закладала нові міста і села, призначала в них правителів. Щоб зміцнити торговельні і політичні зв'язки з Візантією, їздила в Константинополь, а з німецьким імператором обмінялася посольствами. У хрещенні її називали Оленою. Свята рівноапостольна княгиня Ольга була хрещена самим патріархом Константинопольським. Цікавим було також той факт, що вона була вродливою жінкою, і імператор Константинопольський вирішив на ній одружитися. Але бажаючи залишитися вдовою до останку днів своїх, вона пішла на хитрий крок, тобто взявши імператора Константинопольського за свого хресного батька, на що він погодився, а коли вона охрестилася, то він вже не міг з нею одружитися у зв'язку з тим, що був її хрещеним батьком.
Побувавши в Царгороді, вона була вражена величчю християнських храмів і святинь, тому згодилася на таїнство хрещення. Ім'я російській княгині обрано було на честь святої цариці Олени, яка знайшла хрест Господній. Княгиню Ольгу благословив патріарх хрестом, вирізаним з цільного шматка животворящого дерева Господнього. Повернувшись з Візантії, Ольга несла християнське благовістя язичникам і зводила перші християнські храми. Після смерті вона заповідала поховати її відкрито по-християнському, і надлінні мощі спочили в Десятинній церкві в Києві. Свята рівноапостольна княгиня Ольга є своєрідним предтечею для українського народу. У чому це полягає? Та як пророк-предтеча, хреститель Господній Іоанн готував народ ізраїльський до приходу Спасителя, так само і рівноапостольна княгиня Ольга підготувала Київську Русь до хрещення її Володимиром Великим. Оскільки прийнявши сама хрещення у Київ, у Константинополі, вона повернулася на Київську Русь, привівши з собою декілька священнослужителів, де вже була у той час збудована перша церква, у котрій відбувалися богослужіння. Усі, хто носить ім'я Ольга, вітаємо з іменинами. Прохолодна погода на Тернопільщині дотримається до кінця тижня. На вихідні повертається спека. Температура повітря уже почне підвищуватися з 25 липня, кажуть у гідрометцентрі. Тож будемо сподіватися, що літо скоро таки порадує нас теплом. А на цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора і побачимось у наступних інформаційних випусках.